Україна завдяки своїм досягненням справедливо отримала статус кандидата на членство в ЄС. Ми будемо з вами на всіх рівнях, включаючи військовий. Ваша поразка стала б нашою колективною поразкою. Фронт тримається, якщо тримається тил. Тилами і всі 27 країн ЄС. У парламенті виступив голова Сенату Французької Республіки з промовою, яка була дуже емоційною і на часі. Про це свідчить і те, що її перебивали оплесками 12 разів. Щодо порядку денного, то першим на розгляді було питання щодо виключення Ковальова з податкового комітету Верховної Ради України. За це рішення проголосували 279 народних депутатів. Загалом розглянули 11 питань і ось основні серед них. Закон 7523 – зміни до державного бюджету зі збільшенням видаткової частини на 80,9 мільярдів гривень в цілому. Закон 7441-1 – щодо призупинення виплат за кредитами або списання кредиту фізичних осіб, які взяли кредит на купівлю квартири чи машини, але втратили її через бойові дії чи окупацію. Закон 4265 щодо державної реєстрації геномної інформації людини в цілому. Закон 7426 щодо спрощення бюджетних процедур в умовах воєнного стану для прийняття управлінських рішень органами місцевого самоврядування в цілому. Цей законопроєкт був розглянутий сьогодні на засіданні бюджетного комітету. Проєктом пропонується скасувати на період дії воєнного стану обмеження щодо здійснення видатків за рахунок вільного залишку бюджетних коштів або перевиконання дохідної частини загального фонду місцевого бюджету, визначені частиною 2 статті 85 Бюджетного кодексу України. Надати право органам місцевого самоврядування передавати кошти зі спеціального фонду місцевих бюджетів, крім власних надходжень бюджетних установ та міжбюджетних трансферів, до загального фонду, інформує на своїй сторінці в соціальній мережі Facebook народний депутат України Валерій Лунченко.